На Миколинецькому кладовищі попрощалися з 34-річним тернополянином, бійцем 79-ї десантно-штурмової бригади, солдатом Олегом Кочаном. Він був помічником гранатометника. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки лейтенант Владислав Солтис. За його словами, чоловік загинув 25 вересня цього року на Донеччині. Попрощатися із загиблим прийшла його сусідка Галина Мельник. Вона розповіла, яким пам'ятатиме Олега. Він був такий стриманий, витриманий. Він завжди такий був, всім на допомогу приходив. І він ніколи не з кимось, ну, не був замішаний в ніяких таких, як то, у хлопчачих справах. Така була добра дитина. Тихий, спокійний, лагідний, дуже добрий був син для своїх батьків. Двоюрідний брат загиблого Ігор Книш розповідає, Олега мобілізували півроку тому. Він побував на навчаннях в Англії, а потім його відправили в зону бойових дій. Скільки разів він виживав, як то кажуть, пруткий був, розумний. Не вірився, скільки він переживав дійсно. Побратим відтягував ранених. Сам пережив, мав ранення, осколок йому в руку попав. Дали йому місяць госпіталю та на реабілітацію. Ну, побув все, як то розказував, кажу, не вірилося, що, але пішов той штурм. Штурмову бригаду десь перекинули і на завдання. І так безвісті було. Чути 5 днів не було його, не виходив на зв'язок. Вже тоді звістка дійшла, що загинув. Місяць назад бачилися з ним. В нього було 15 жовтня день народження. Ми ще планували все. Скільки не прожито, скільки не зроблено. Олег був єдиним сином Василя Кочана. Батько розповідає, сина найбільше запам'ятав як чесну людину. Каже, його Олег не вмів брехати. Він був відважний такий з дитинства. В нього була мета тільки, ну, вже в кінці, як вже був в дорослому віці, він сказав мені, віра, правда, за правду він був би не міг збрехати ні слова, ніколи в життю він не збрехав. Він каже, буду за Україну, каже, за перемогу, каже, до кінця буду стояв. Він тому і вернувся, міг не вертатися після поранення, але сказав, я маю ще виконати свій обов'язок. Солдата Олега Кочана поховали на Алеї Героїв у Тернополі. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.